Власне, самі росіяни не приховують своїх терористичних дій. Так, очільник окупантів на Запорізькій атомній електростанції Васильєв шокував заявою. Дослівно, тут буде або російська земля, або випалена пустеля. Це він сказав про ЗАЕС. Також Васильєв наголосив, що росіяни замінували усі важливі об'єкти станції, натякнув на готовність підірвати її під час спроби штурму ЗСУ. Він впевнений, що вони нібито готові до наслідків цього кроку. Очевидно, що ані Васильєва, ані все військове керівництво країни-агресорки зовсім не хвилюють люди, які загинуть у разі підриву атомної електростанції. А їх буде щонайменше тисячі, якщо не сотні тисяч, чи навіть мільйони.